Сьогодні в Кам'янець-Подільській міській раді відбулася погоджувальна рада керівників депутатських фракцій та міського голови. А вже через декілька годин на сторінці Ірини Шелепницької з'явився допис про результати засідання. Вона вказала, що депутат Сергій Самсонюк дозволив по відношенню до неї хамство, і на підтвердження цього в неї є навіть аудіозапис, який вона готова надати народному депутату Марчуку. Наші джерела надали аудіозапис засідання в розпорядження нашої редакції. Ми звернулися до депутата Сергія Самсонюка з проханням прокоментувати те, що відбулося на засіданні Погоджувальної ради. А після цього ми обов'язково опублікуємо аудіофрагмент засідання. Знаєте, а що коментувати? Ну, якщо ви, у вас вже є цей аудіозапис, аудіофайл, то ви її самі чули, і я так розумію, що ви його розмістите і всі, ну, щоб що всі там? Могли почути. Ну, то що там коментувати? Ви самі чули. Ви і самі, Дмитро, були свідком півтора місяця назад, як в вашій присутності і присутності інших журналістів і депутатів, пан Кондрюк собі підійшов і дозволив, якби проходячи поруч, і ніхто його не чіпав, що він собі дозволяв, якби, в мою сторону говорити які речі. Що, я вам скажу так, що, ну, напевне, хтось би за це би не погладив, як то говорить, по голові. Ви самі чули, я вам тоді ж, якби, ви всі повернулись до мене і почали задавати питання, що це було. Я вам сказав, що це є, ну, чергова провокація, ВО «Свобода». Десь за місяць до цього міський голова собі дозволив в такому самому дусі розмовляти, але він не сам підійшов, він підійшов зі своїм охоронцем Крайняком і ще з одним свободівцем, і теж в такому... Ну, тобто сьогодні ви хотіли поговорити з міським головою відкрито, да, і пояснити, що такі дії не сприяють консолідації роботи міської ради? Так, да. Ну, ви ж слухали запис, то ви ж там чуєте. По-перше, про аудіозапис заявила пані Шелепницька, хоча вже воно якось так не... Бо в нас була така відверта розмова, і я думаю, що після сьогоднішнього, то вже, напевно, депутати не будуть так налаштовані на такі відверті розмови. Вона собі дозволила написати на своїй сторінці Facebook, що в неї є аудіофайл, і вона його може надати Ігорю Петровичу Марчуку, де там в її сторону йдуть погрози і образи. Ну, якщо ви його слухали, то ви ж там чудово чули, що там нема ніяких ні погроз, ні образ в її сторону. Це перше. А друге, що я думаю, що таких вже відвертих розмов між нами, депутатами, не буде. Це ще якби черговий кілок забивається між певними депутатами, між депутатською більшістю та депутатською меншістю, в якій сьогодні якби входить і міський голова, тому що там меншість. І, знаєте, це, ну, ніяк не консолідує депутатів, коли вже такі, ну, почалися відверті розмови і спроби знайти якесь порозуміння і оце викладати. Ну, я рахую, що люди і так на сесії дивляться на цей цирк, вони і так всякого, ну, якби наслухались і набачились, і що якщо ми вже пробуємо якось знайти, і я хотів це обговорити з міським головою, що хватить шукати якісь провокації робити, давай вже якось, ну, знайдемося, і ви в черговий раз от взяти і розповсюджувати це, я рахую, що це, ну, не дуже добре, на мою думку. І те, що якби Михайло Володимирович вважає, що я є там організатором путчу, що я один із головних, можна так сказати, героїв, який хоче зняти міського голову, то він дуже сильно помиляється. Ви самі бачили на виборах, як я підтримував Михайла Володимировича. І, напевно, більше всього, хто сьогодні хоче зняти міського голову і до того докладає зусиль, то, на мою думку, і думку більшості депутатів, це Ірина Петрівна, яка робить все, щоб не було розуміння. Вона робить все, щоб не було там заступників, і все, того, що одноособово ходити і керувати по міській раді, для чого їй особисто, я не говорю міському голові, а їй особисто, таке враження складається, що не потрібно ні заступників, там, ні секретаря, нічого, бо вона себе бачить, якби, ну, керуючи всім процесом, а її керування ми сьогодні бачимо, до чого приводить. Ця сесія вже 2,5 місяці, напевно, такого в історії Кам'янця, напевно, не було. Так що більше нічого не можу додати і прокоментувати. Ну, я так розумію, люди
Ну, я вважаю, що я там нічого такого не говорив, хоча з її сторони, да, от ви самі вчора, ну, хто там сесію дивився, то, хто не дивився, може переглянути, там її оця реакція постійна, там, що от вона вчепилася помічника народного депутата Марчука Дяконова, що, щоб він став, ну, звільнив місце. На той час там депутата не було, ну, присів чоловік. Да, він сміявся з того, як вона там на протязі певного часу пробувала спровокувати мене, там повернулася до мене і там придурок, наркоман, іди донюхай, що не донюхав, іди допий, що не допив, іди, ну, це просто смішно. Дайте слово, що все, хвати передьоркувати, пані. Да ні, ви мене треба зупиняти, правда? Хвати мені так, да, є загальна картинка, що от вони всі такі пушисті, білі, молодці, вони дбають за громаду. А по суті, я не можу сказати за всіх там членів фракції «Ви Свобода», ну є декілька без прізвищ. Ну, це страшні люди, які, ну, там, яду. А як ви думаєте, взагалі, для чого вони оце таку методику обрали і так себе поводять? Ну, і це ж не відкрито говориться, а вже в кулуарах десь перехоплюють вас, стараються якось вкинути оці образливі слова. Ну, я думаю, це щоб спровокувати, вибити, щоб показати, от тут дивіться, які негідники, які не дають працювати. Але ж я вчора, якщо ви звернули увагу, я задав питання пані Понятовській, да? Досвід роботи, от її призначив міський голова очільником підприємства «Спецкомунтранс», призначив очільником цього підприємства. Ну, в мене виникло, ну, таке питання, як депутата, а досвід це роботи... Це питання і для громади міста. Да, досвід роботи над, в даній сфері, чи взагалі де, ну, людина керувала великим колективом, ще, чи є досвід. Ну, на що міський голова сказав пані Понятовській, не відповідає на це питання. Хотів все-таки задати вам питання. Хотів би я почути про ваш досвід роботи на даних підприємствах, що от вас призначили туди, який у вас досвід роботи в даній сфері. Дякую. Можете не відповідати на це питання? Ні, чому? Я дам відповідь. Ви знаєте, якщо по досвіду роботи подивитися на сидячих тут в залі, а особливо по результатам їх роботи, то тут треба половину вигнати, пробачте, сраною мітлою. Дякую. Мені цікаво, я подивився трудову діяльність пані Понятовської, ну, там такий яркий журналіст, але прочитавши її нічні коменти, я не знаю, під яким там вона була ефектом, що таке понаписувати, ну, вибачте, то журналіст вона теж поганий була, там одні образи і в сторону голови депутатської групи «Ми Кам'янчани» і в інших, ну, таке враження, що от вона сама розумна молодець. Якщо вона така розумна молодець, то для чого її заступник, пан Жабовський, який 14 років пропрацював директором цього підприємства без заступника, а сьогодні пані Понятовську на міський голова назначив, призначив директором, і вона собі зробила заступнику на посаду Жабовського, ну, почекайте, це для бюджету міста, це 600 тисяч мінус. Ну, чого, наприклад, і я пропонував переглянути, якщо міський голова призначає сьогодні туди керівників на комунальні підприємства, які ведуть господарську діяльність, вони за це беруть кошти, то керівник має нести відповідальність і розрахунки, скільки йому потрібно працівників, скільки він може утримувати, скільки він може платити зарплату, а не так, що, ну, наглядний приклад – це міська друкарня, яку реанімували після Нового року, призначили там, чи перед Новим роком, не пам'ятаю, і вже нам після Нового року заявляли, що вона виходить, ну, досить такий, от, який там молодець, призначений міським головою фахівець, який її виводить на новий рівень, все. На новий рівень було виведено тільки те, що вона розповсюджувала газету, друкувала газету «Свободи», яка роздавалась всякими пасквілями, яка роздавалась під міським ринком. А зараз нам говорять, дайте практично 800 тисяч на заробітну плату. Ну, так ці борги хто створив? Ці борги створив міський голова особисто. Бо як він дійсно би туди призначив людину-фахівця, який би проаналізував ринок і сказав, що Михайле, ну, це підприємство реанімувати не можна. Обладнання, яке все застаріле, то не підходить, того немає, і все. І це можна було
проаналізувати на протязі тижня, ну хай буде місяця, а не затягувати цей процес, щоб сьогодні з бюджету заплатити 800 тисяч на закриття заробітної плати. В цій частині дозволимо собі коротке пояснення, оскільки вважаємо, що це надзвичайно важливо. 19 лютого 2020 року питання ліквідації міської друкарні виносилось на розгляд міської ради ще 7-го скликання. Тоді депутат Посідко, незважаючи на будь-які пояснення про безперспективність роботи комунального підприємства, виступав за його збереження. Пропонуємо короткий відеофрагмент. Наразі вже прийнято рішення про ліквідацію. Хоча, на мою думку, це підприємство могло би мати і існувати, і відповідно заробляти кошти, адже воно не було збитковим. У мене є великі сумніви щодо такого проєкту рішення і про ліквідацію, і про внесення змін. Але сьогодні перспективи розвитку підприємства немає, тому що в них щороку зменшуються обсяги. Ви задайтесь питанням, ви були на підприємстві, ви розмовляли з працівниками, ви дивились на обладнання, ви цікавилися, що йде, які кошти йдуть на його утримання. Я знаю, що не цікавились, бо була подібна ситуація з кладовищем, зі свалкою. Тільки покричати, поговорити. От. Вас хорошо виходить? Тому що якщо ми так залишимо його, знову буде збиткове. У мене виникло питання, чому наші комунальні установи там не друкуються? Без процедури тендеру. Я розумію, коли 200 тисяч тендер визначається це особисте. А коли ось так, чому не друкується в наших комунальних підприємствах? І також момент, те, що я щойно почув, що виявляється, той кризовий менеджер, який був назначений скільки рік чи півтора тому назад, саме для витягнення комунального підприємства на якісь потуги, навпаки, виявляється, він там був призначений навпаки для його ліквідації. Це неприйнятно. Михайло Ставич, ви як керівник міста, ви особисто підписали контроль, і це також, ви маєте це питання взяти на особистий контроль, так не має бути. Вже будучи мером, Михайло Посідко призначив свого антикризового менеджера. В підсумку його роботи заборгованість підприємства склала майже 800 тисяч гривень. І було підтверджено необхідність ліквідації підприємства. Наполягав на самій цій ліквідації сам Михайло Посідко. Так само по питанню друкарня, яка було сказано, закривається при нинішньому мері, так процедура ще розпочата була ще за попереднього мера, і просто це вже доконаний факт, що враховуючи ринок, безперспективно воно неможливо працювати і виходити на рентабельність. Але навіть не ця безгосподарність дивує. Що тепер для Михайла Посідко якісь мізерні 800 тисяч з міського бюджету? Дивує те, як лише за допомогою шантажу вдалося прийняти рішення про ліквідацію підприємства. Для забезпечення стабільного проходження опалювального сезону планувалося виділити 5 мільйонів для комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Натомість депутат Ірина Шелепницька запропонувала лише 1 мільйон. І все-таки я стою на тому, що на сьогодні це мільйон для «Міськтепловоденергії». Тому що необхідніше стоїть газ. Це саме головне. І ми жертвуємо, і наші люди жертвують заробітною платою для того, щоб витягнути платежі за газ. Тому хочу ще раз сказати, зараз іде опалювальний сезон. Якщо ми зірвемо ці платежі, буде під загрозою опалювальний сезон. І це вже не прості заяви. Я хочу це сказати зараз під запис, для того, щоб коли цей момент настане, я прокручу всім депутатам цей запис і скажу, я всіх попереджала, і ми всіх попереджали про це. Разом з тим ви не зважаєте, ви не хочете зважати, ви маніпулюєте. Депутатська більшість пішла на компроміс. І рішення про необхідні кошти для підприємства, і ліквідація друкарні були проголосовані пакетом. Пояснює Сергій Самсонюк. Це теж, знаєте, якби ставили місто на коліна, що от ми не дамо на газ, хай місто залишиться без газу. Це ще раз показує якби двуликість деяких очільників свободи, які кричать, що вони за містян. Вони, щоб закрити свої промахи, закрити того, що багато людей, які працювали в тому підприємстві друкарня, звернулися до суду про стягнення, і це би привело до того, до блокування рахунків міської ради. І щоб закрити свої промахи, вони почали шантажувати депутатську більшість тим, щоб не голосуючи за 5 мільйонів для виділення на газ. І тоді був знайдений компроміс, бо, наприклад, сьогодні бюджет, взагалі цифра заробітної плати «Міськтепловоденергії» – це в місяць порядка 9 мільйонів. І там теж є заборгованість того, що ті кошти, які акумулювалися на
газ, ну, на зарплату, і вони були перекинуті на газ Валерієм Григорійовичем Гордійчуком. Бо якщо б не було зроблено того, то не було б газу, не було б тепла, і, а ми залежні від цього. Ну, інше, Валерій Григорійович сказав про договорняки, що завдяки йому він поїхав особисто на Нафтогаз, домовився. Ну, так, да, так. Да. Було таке. Сказав, що ніяких договорників нема. Ну, я готовий нести відповідальність, Михайло Григорович. Якщо б я знав, що так буде, то ви б до сього часу ще дровами топили на вулиці. Якщо б я поїхав і договорився Нафтогаз, тільки по вашій просьбі я поїхав і договорився, що, ребята, давайте зробимо. І вам оттуда позвонив, що так і так і так. І ми за октябрь ні копійки не платимо, за ноябрь ні копійки, тільки в декабрі прийдеться платити на цього. Я... У нас є відтермінування по 60. Нема нікого у вас відтермінування, тут чистий договорняки були між мною. Які договорняки, що ви говорите? Да що ви говорите? Це у вас договорняки. А є врегульовано це питання. Подожди, прийнято на рівні Кабінету міністрів. Я ще нічого не сказав. Ну, говоріть. Ну, ще договору немає, кстати, от, і ви договорняки. Я говорю, що рішається на личних ділах. Ви не вже дуже були поняття. Я виступав і проти зняття Гордійчука зразу після виборів, якщо ви пам'ятаєте, я виступав проти зняття Гордійчука, тому що я вважаю, що зняти, як би там хто не відносився до Гордійчука, але Гордійчук є фаховий спеціаліст в цьому, і сьогодні замінити його з його зв'язками не так то легко знайти людину, яка зможе отак забрати Гордійчука, яка би змогла керувати цим підприємством, тому що це не тільки досвід треба мати управлінський, але й мати досвід і зв'язки, знайомства, де дійсно там багато питань таких є, що нема фінансів, і Гордійчук вирішує на особистих відносинах під його, як би то говорять, чесне слово, там світло не виключають, газ не виключають, що він там гарантує, що я тобі на протязі тижня проплачу ці гроші. Ну, він багато робить, це досить таки потужна фігура, і без нього, як би, буде складно підприємство зразу от так в один день раз, це сьогодні, я це й говорив рік назад, то потрібно, щоб людина, яка би могла там коло нього працювала заступником півроку, рік, який би він передав ці всі свої знання, контакти, і щоб можна було просто так замінити. Сергій Іванович, там багато нецензурної лексики на цих аудіозаписах. Вам не соромно взагалі? Ну, дивіться, по-перше, я це не є, ну, як, да, я говорив, я озвучував, але я говорив те, що мені говорять представники ВО «Свобода». І я просто повторював ті слова, і це свідком, і ти, Дмитро, був свідком цього півтора місяця назад, коли мені пан Кондрук говорив, і це свідками вчора були інші депутати, коли він собі дозволяв, і це були свідки теж депутати, що собі дозволяв мою сторону міський голова. Я казав і пану Кондруку, що, ну, Кондрук, я не твоя дружина, і, на жаль, ти мене побити не можеш, то все, що ти можеш, то це от там просто всілякі такі гадості говорити. Ну, ви знаєте чудово, що по пану Кондруку є рішення суду про домашнє насильство, що він свою дружину неодноразову фізичну силу до неї застосовував, так що, ну, таке це. Це його, але мені, за що мені має бути стидно? Ну, я повторював те, що говорить в кулуарах міський голова, те, що говорять депутати від ВО «Свобода». А я вважаю, що я пані Ірину Шелепницьку нічим там не образив, нічого я там такого не сказав. І погроз, на мою думку, там з моєї сторони ніяких не було. Якщо вона вважає, що там були погрози, хай звертаються в правоохоронні органи. Вона там посилається, що на якусь там кримінальну справу порушено ще там півроку назад. Якщо би, ну, я вам скажу так, що пані Ірина з пані Олесією, вони регулярно пишуть на мене в поліцію за погрози, за це, але на сьогоднішній день, ну, це вже на протязі року іде такий цей процес переписки, вони там пишуть, ну, якщо б дійсно була якась кримінальна справа порушена проти мене півроку назад, то вже б якісь були певні дії. Я так тільки ходжу, даю пояснення, бо там, знаєте, як там, на мою думку, це якісь там хворі фантазії, якийсь алкогольний, може, дурман. Ну, це таке, це моя думка.
Далі пропонуємо аудіофрагмент засідання Погоджувальної ради. Я хотів би з вами, пане Михайло, переговорити. Дивіться, якщо ми шукаємо якісь порозуміння, хочемо знайти, розумієш, і ото, що вчора, наприклад, там вийшов контрук, в присутності депутатів, там Дяканова, Кобильника, от Ігор був, там ще були люди, і кричить там «Від***й, да». Ну, розумієш, Михайло, ти вже повинен був зрозуміти, після того, як ти мене пробував спровокувати, ну не піду я на якісь такі кроки, ну, що там когось, за кимось буду бігати, кричати, там когось бити. Ну, скажи, ну не потрібно це робити. Особисто чув, Ірина Петрівна, особисто чув. Особисто чув. Михайло, Михайло, але я собі не дозволяю Кондруку казати, що він піде. Не дозволяю це, я з вами не говорю взагалі. Ну, взагалі я з вами не говорю. То, що ви кричите на сесії, іди понюхай, іди, може, не донюхай. Ви мені скажіть. Ви що взиваєте мене прямим текстом на сесії? Можна я закінчу? Та я і зараз скажу, що ти жаба стара. Розумієш? Ну, бо не можна так. Я собі не дозволяю ніде за тебе там писати всяку гидоту. Розумієш? Ну, як... ну то я ж теж правду говорю. Ну, ви ж збили зарплату. Ну, та й в чому неправда? Ірина, ну перестань, ну не що потрібно, перестань? Ну не потрібно, коли борги віддаш, то, ну не треба, ти розумієш, що ти певний... Ти ж не Ірина. Це ж комунальна влада. Ірина. Ну при чому тут Ірина, тільки що була жаба стара, ну як? Як тобі приємніше, так я буду тебе називати. Байдуже. То я тобі просто хочу сказати, що прийде, може прийти такий час, да? От... Може прийти, Михайло, може такий час прийти, розумієш, от буде, буде про щось ми вже, ну, Михайло, скажи, хай вона помочить. Може прийти такий час, от коли ми зможемо домовитись, да, от буде, що вже якісь знайдуться дотики, розуміння, все. А оце особисте, да, яке десь там в глибині, коли тобі вслід кричать, піда***ц, відс***й, іди нахуй. Розумієш? І оце особисте, особисте може десь, знаєш, переважити то здоровий глузд. Так що, Михайло, скажи, ну я собі не дозволяю, Михайло. Я собі не дозволяю, Михайло, публічно десь когось принижувати. Я собі, ну, Михайло, Михайло, я не Нестеровський, я говорю особисто за себе. Перестань. Розумієш, ми з тобою зустрілися ввечері, поговорили, заклеїли мені всі під'їзди, що дітям не дає гроші Самсунюк віддень. Як ти хочеш знайти? От ми вчора Шкрумом стояли, розмовляли хвилин 40. Ну ці тактичні помилки твої, вони до добра не доведуть. Це навіть не твої, а свого оточення. Ну ти зрозумієш, що прийде якийсь час, що ми зможемо десь пожати руки. Пожати руки, а ми не зможемо. Зараз мене звали Старожава. Він хоче про якісь конструктиви. Я просто не розумію. Він звинувачує в тому, що хтось щось буває не так, а сам він прямо обзиває, він прямо провокує. Більше того, заведено кримінальну справу чи слідчого судді, ЄРДР, внесено в літо 2 липня по питанню тиску на мене. З того питання, коли він виховав мене телефон. Майже в десятку бариги, гопніки, рагулів, в якому ці місті хочуть тільки красти по своїй регулячій натурі, брешу. Ми ж зараз можемо перерувати тими самими речами. Ти скажи, Михайло, покажи, де я написав, що Посідко, Понятовська, Шелепницька, що от я зі своєї слова написав погані слова. Ти скажи, коли я собі дозволив кричати через зал, навіть вчора на сесії, так як Понятовська в мою сторону, іди лікарю покажися, випий пігулки. Вона має свою думку, я маю свою думку. Я озвучив свою думку, вона озвучила свою думку. Я собі публічно не раз перший ніколи не дозволив сказати в їхню сторону. І я хочу, щоб до мене теж те саме було. Хай перестануть говорити, нюхати. Я погоджуюся, що ці речі не мають, ми про це вже скільки разів говорили.
Але це має бути взаємно. Але я не Нестеровський і не Німчан. Я хочу, якщо це Нестеровський, то хай пані Понятовська, Шелепницька говорить це Нестеровському. Той самий Кондрук. Може він не такий витриманіший, як я. І вже більше Кондрук таке говорити не буде. От для чого, Михайло? Ну попробували раз, не лізе, ну все. Рухаємося далі. Пані Ірина, знаєте, я вам скажу, я вам хочу нагадати, коли ще йшов перший, коли перший тур, ну брехня. Чудово, я вас теж не знав і не бачив, тому що коли тут зібралися на підтримку одного кандидата, там 300 чоловік, і то, що ви зараз мусуєте з Хмельницька когось хочете привезти, оцих 300 чоловік, що зібралися, я не бачив ні вас, ні майбутнього мера, нічого. Так що, пані Ірина, будь ласка, перестаньте, давайте будемо працювати, перестаньте писати. Пишіть.